Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. І далі в нашому випуску про таке. Напад на поліцію. Є постраждалі. Удвічі більша зарплата та 12 років за шкільною партою. Які зміни чекають на українську освіту? Ми повинні не на 50, а в декілька раз збільшувати. Зимові красуні. У Львові обрали найвродливішу студентку. Мені здається, що головне просто бути собою. Безпосередність – це найкраще, напевно. Грабіж, який завершився тараном поліцейської машини. Вночі патрульні Жовківського відділення поліції отримали виклик про пограбування двох магазинів у селі Боброїди. Коли приїхали на місце злочину, побачили мікроавтобус із грабіжниками та перегородили йому дорогу службовою автівкою. Зловмисники почали таранити машину поліціянтів. Троє правоохоронців зазнали травм, але змогли впіймати злочинців. Бус був заповнений награбованим. В одного із зловмисників вилучили заряджений пістолет. Поліціянтів госпіталізували. Інший бік наближення свят – контрабандний туризм. Напередодні свят на Львівщині у пунктах пропуску із Польщею настає гаряча пора. Як розповідають прикордонники, сотні охочих до легкої наживи людей під виглядом відпочивальників везуть у країни Євросоюзу, зокрема у найближчу Польщу, контрафактні товари. Найбільшим попитом традиційно користуються сигарети. Наші журналісти дізналися, до яких хитрощів вдаються спритники, щоб обдурити зелених беретів, та чому найкращий друг прикордонника – це собачий ніс. Міжнародний пункт пропуску на українсько-польському кордоні – Краківець-Корчова. Тут щогодини державний рубіж перетинають десятки автомобілів, і усі машини ретельно перевіряють прикордонники. Чи не в кожному транспортному засобі можуть перевозити незаконні товари? Спочатку кінолог разом із собакою оглядає транспортний засіб безпосередньо на смузі руху. Якщо ж машина викликає підозру, то її відправляють на поглиблений огляд. В першу чергу будемо звертати увагу на конструктивні особливості машини, такі, наприклад, як моторний відсік, порожнини під крилами, дверні порожнини, тобто відкриваємо, розшиваємо обшивки транспортного засобу, дивимося, чи не перероблені, чи нема двійних стінок. Для перевезення незаконних товарів контрабандисти часто навіть не шкодують свої автомобілі. Переробляють їх майже повністю, контрабанду ховають чи не всі щілини транспортного засобу. Адже зиск від контрабанди іноді навіть значно більший, ніж вартість машини. Особливо, коли машина має газовий балон. Дуже багато випадків було, щоб газовий балон і переробляли, і запихали товари, заборонені для переміщення через державний кордон. Прикордоннику Олегу знаходити контрабанду допомагає вірна помічниця Банга. Собака навчена виявляти наркотичні речовини. І зі своїм завданням чотирилапа справляється на відмінно. Хорошо, молодець. Так, кілька місяців тому Банга знайшла майже 10 тисяч таблеток наркотичної дії. Аби обдурити чотирилапу, контрабанду заховали у мішки з собачим кормом. Моя думка була, що вона відволіклась на харчовий подразник, а коли розкрили мішки, там дуже велика кількість була цих таблеток. Та найбільше допомагають прикордонникам виявляти незаконні товари самі контрабандисти під час перевірки документів. Від поведінки водія можна зробити свою психологічну відповідь, свою психологічну точку зору, подивитися на його боягливість, руки трясуться. Ну, різне буває водіїв, так переживають їхні переживання. Найчастіше контрабандою через державний кордон намагаються перевезти тютюнові вироби. Контрафактні товари прикордонники вилучають, а перероблені машини для перевезення незаконних товарів конфісковують. Давид Берішвілі, Михайло Когут, Андрій Турянський, НТА Новини. Високі зарплати для освітян і нова українська школа. Із 1 січня 2017 року урядовці прагнуть підвищити посадові оклади вчителям, а із 2018-го навіть запровадити 12-річне навчання. Таку концепцію під назвою «Нова українська школа» запропонувало Міністерство освіти. Які ж переваги має таке реформування та в чому недоліки? Дивіться далі. У 7 класі однієї із львівських шкіл зараз триває урок математики. Учні заклопотані розв'язанням рівнянь. Попереду завершення семестру. Першокласникам, які сядуть за ці парти у 2018-му, доведеться вчитися вже на рік більше, аніж цим школярам. Я вважаю, що це дуже потрібно нашій країні і ставлюся до цього позитивно. Ініціатор таких змін, міністр освіти Лілія Гриневич, під час нещодавнього візиту до Львова запевнила, 12-річна система освіти має на меті виховати якісно нового випускника середньої школи. Головне – не видовження тривалості навчання. Воно нам потрібно для того, щоб досягти мети. А наша мета – це випускник школи, який має бути справді
цілісною особистістю, громадянином, патріотом і інноватором. Серед інших змін – запровадження трьохрівневої системи середньої освіти. Початкової – 4 роки, базової – 5 років та професійної – 3 роки. Профільною освітою займатимуться окремі навчальні заклади. Психологи певні, до таких нововведень повинні першочергово готуватися не учні, а самі вчителі. Бо і методика донесення матеріалу має бути іншою. І тому підготовка вчителів до змін стосовно закону має бути так само ґрунтовною. А 2 роки – це дуже маленький термін для того, щоб вчителі абсолютно змінили своє бачення системи освіти. Набагато складнішим є питання підвищення зарплат для вчителів. Вже наступного року їх планують збільшити на 50%. Це рішення ще не затвердив парламент. Та навіть якщо й дасть добро, цього буде занадто мало, кажуть освітяни. 50% – це не вихід. Якщо ми хочемо, щоб наших дітей навчали успішні люди, ми повинні не на 50, а в декілька раз збільшувати. А ще українська освіта потребує молодих учителів, адже працювати за мізерні гроші, які зараз пропонує держава, погоджуються одиниці. Ви знаєте, яка зараз мінімальна зарплата? Ну, вона десь 1500. Отже, того молодого вчителя, який з бажанням приходить до школи і має дуже великий потенціал, ну, якось затримати в школі, можливо, лише якщо буде турбота уряду і підняття заробітної плати. Якщо Верховна Рада таки схвалить рішення підвищити вчителям зарплату вже у 2017 році, на цей з державного бюджету треба буде додатково виділити 4,5 мільярди гривень. Олег Галів, Тарас Фалінський, НТА Новини. Освітянську тему продовжить Олег Галів у студії програми «Час діяти». Олеже, розповідай, хто сьогодні у тебе в гостях. Дякую, Сергію. В студії програми «Час діяти» сьогодні поговоримо про реформу української освіти, зокрема впровадження 12-річної школи. Мій гість – один з ініціаторів цього проекту, тому раджу дочекатися, буде дуже цікаво. Дякую, Олеже. Програму «Час діяти» дивіться відразу після новин, а далі у нашому випуску про таке. Свята наближаються. Які подарунки отримують українські військові та сироти? Ми були дуже здивовані, але це були якісь емоції. В них дуже були позитивні емоції. Зимові красуні. У Львові обрали найвродливішу студентку. Мені здається, що головне просто бути собою. Безпосередність – це найкраще, напевно. Але починаємо другу частину випуску із далеко не святкової теми. Про криваві події в Сирії сьогодні говорять у всьому світі. Львів'яни солідарні з жителями Алеппо, яке сьогодні атакували війська Росії та сирійського диктатора Асада. По всьому світу люди виходять на вулиці на акцію підтримки сирійців, які стали жертвами терору зі сторони свого уряду та російської армії. Алеппо майже вщент знищили постійні бомбардування. Сотні людей загинули, тисячі втратили свої домівки. Львів'янам показали відео, де йдеться про масштаби трагедії та гуманітарної катастрофи. Сьогодні до нашої студії ми запросили Олександра Кучика, це доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка. Отже, пане Олександре, вітаю вас. Багато експертів називають падіння Алеппо фактично кінцем війни і перемогою Асада і Росії. На вашу думку, чи справді це так? І який от подальший розвиток? Так, напевно, виглядає, що ми можемо говорити про якусь тимчасову етапну перемогу. Навряд чи можна оцінювати те, що падіння Алеппо, безумовно, центру, в якому були зосереджені основні сили повстанців, можна вважати кінцем війни. Очевидно, що якщо ми можемо прогнозувати чи сподіватися, що сирійський владний режим десь може призупинитися, Росія навряд чи, тому що Росія надалі буде використовувати Сирію і інші сили для вирішення власних інтересів на міжнародній арені, очевидно. Як, власне, з точки зору міжнародного права можна оцінити дії росіян і, власне, Асада, які просто зрівняли із землею місто? Знаєте, я би в даному випадку говорив про те, що дії Росії і Сирії, напевне, не можна кваліфікувати ні з точки міжнародного права, ані з точки зору звичайної людської гуманності.
Оскільки дії цих союзників, скажімо так, вони тягнуть, ну, щонайменше на злочини супроти людства, супроти людяності, супроти гуманності, і рано чи пізно все ж таки сподіваємося на те, що міжнародна спільнота вже є всіх необхідних зусиль для того, щоб винуватці цих людських трагедій, це мільйони загиблих, це мільйони мігрантів, фактично відповіли перед людськістю, перед людством, напевно. Власне, те, що росіяни готові вдаватися до радикальних дій під час війни, це, в принципі, вже давно відомо. Як думаєте, чому, власне, Захід не наважився допомогти Алеппо, адже там утверджувався режим Асада? В той час, як Берлін, Вашингтон та Брюссель не підтримували його. Розумієте, справа в тому, що, ну, врешті, як би ми не кваліфікували режим Асада, це, мабуть, є внутрішня справа Сирії. Ми можемо, нам це може подобатись чи не подобатись, з одного боку. З іншого боку, ми бачили різні заходи західної спільноти в рамках Організації Об'єднаних Націй, того ж Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, які постійно блокувалися Росією. Я маю на увазі і спроби гуманітарних заходів щодо Алеппо, я маю на увазі спроби припинення обстрілів для виведення, принаймні, цивільного населення, це не дало результатів, адже Росія все блокувала фактично на рівні і Організації Об'єднаних Націй. Ну і, можливо, ми бачимо паралелі з Україною, коли Захід є нерішучий. Тобто Захід все ще залишає, як вони кажуть, відкриті двері для діалогу можливого з Росією. Чи є ризик для Європи і, зрештою, для нас, для України, у збільшенні потоку біженців? Адже мало надії, що Росія і Алеппо, і, власне, Асад захочуть опікуватися тими, хто був у той бік барикад. Ну, бачите, власне, оця міграційна так звана криза в Європі, цей потік мігрантів, який загрожує і Україні, загрожує і безвізу, перспективі отримання безвізового режиму для України, коли ми кажемо про українську, про українське питання. Так, ми бачимо, що Сирія використовується такий своєрідний, напевне, якийсь важіль для переговорів Росії, в тому числі і певного торгу з Заходом щодо України. Тому, очевидно, сподіватися на те, що розв'язання, так би мовити, сирійського конфлікту привнесе спокій в Європу, в Україну, очевидно, не доводиться, адже Росія, очевидно, буде продовжувати і надалі чи підтримувати режим Асада, чи будь-які інші режими, чи робити все для того, для збільшення, врешті, такого потоку біженців. Ну і ми бачимо Сирія, Іран, тобто Близький Схід, який є важливим як для Заходу, так і для самої Росії, як елемент впливу, як елемент, ну, такого тиску, як своєрідна переговорна позиція для вирішення, власне, проблеми повернення, я би так сказав, Росії у той клуб там держав на світовій арені. І дякую вам за вашу думку, за цікаве спілкування. Нагадаю, нашим гостем сьогодні був Олександр Кучик, це доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка. Отже, Сергію, тобі слово. Подарунки із Галичини. Напередодні Дня Святого Миколая львівські волонтери зібралися на схід. Для наших військових небайдужі містяни зібрали чимало гостинців. Перед дорогою із волонтерами поспілкувалися наші журналісти. У цій маленькій крамниці на вулиці Левицького нема де розвернутися. Приміщення заповнене різноманітними подарунками та смаколиками. Їх пані Зорина та ще декілька волонтерів збирають власними силами. І так вже понад 2 роки. Збирати щомрік, ну, я вам скажу чесно, дуже важче і важче є. Але коли приїжджаєш і бачиш очі хлопців, особливо навіть мужчини старші, і 50 років, 60 років, вони вас зустрічають сльозами, ти сам плачеш і, відповідно, знов їдеш і їдеш, тому що вони завжди просять, не так важливо, що ви нам привезете, як так важливо, що ви приїдете і ви нас не забуваєте. Себе доброчинці називають дикими волонтерами. За час війни на передову придбали 8 машин та відправили більше 40 тонн допомоги. Звідусіль привозять приємні спогади. Ну, це мій син теж, так? Оце є комбат 30-ї бригади, йому 32 роки. Це ми роздаємо 30-й бригаді, тобто допомогу веземо. Допомагає пані Зоряні 22-річна Лідія. Дівчина майже рік часу працювала парамедиком на фронті. Тепер займається волонтерством. Ну, зараз найбільш необхідніше це є спрей для носа. Ми закупили, веземо. Противірусні найбільші препарати також маємо.
анальгетиків багато потрібно хлопцям, обезболюючі. Ну, найбільше зараз гостра потреба – це в противірусних препаратах, бо хлопці хворіють, бачите самі, яка погода. Збирають подарунки як і власним коштом, так і завдяки підтримці небайдужих львів'ян та спонсорів. А ще подарунки часто надходять зі шкіл. Щоб підняти бойовий дух нашим військовим, школярі сотої школи підготували ось такі листи підтримки. До прикладу, на цьому пишуть «Дякую вам за те, що оберігаєте». На цьому школярі пишуть «Бережіть себе, повертайтесь до нас здоровенькими». Також учні підготували ось такі обереги ручної роботи з бісеру та ось такі ангелики. Загалом тут близько 100 листів. Усі вони сьогодні вже поїдуть на передову. Вирушають дорогу волонтери цієї ночі, а наступну поїздку, якщо все буде добре, планують у передень Різдва із домашніми варениками та кутею. Мар'яна Оленська, Віктор Семратович, НТА Новини. Із подарунками до найменших. Українські та французькі волонтери з гостинцями завітали до дітей, позбавлених батьківської опіки. Адже переконані, Святий Миколай має зайти до кожного. Як зустрічали дітлахи гостей – далі у сюжеті. Святого Миколая у цьому дитячому будинку дітлахи чекали цілий рік. Писали листи, вчили вірші та пісні. Бувай почитошна і все, подарунки кожному на все. Мані для дитяча подофок, подарунків повно, аж мішок. Тото Миколая, п'ятий Миколай. Тото Миколай. Любиш свято Миколая? Так. А що хочеш, щоб Миколай тобі приніс? Подарунки. Діти тішаться не лише подарунком, але й увазі. Тому, коли до дитячого будинку приходять волонтери, для малечі справжнє свято. Діти чекали з великим терпінням. Вони щодня мене питають, коли прийде до нас Миколай. Не раз вони не завжди розуміють цінність тої машинки чи вартість тої іграшки, але вони сприймають це неймовірне щастя. Аби Святий Миколай прийшов і сюди, школярі з Франції власноруч зібрали кошти для подарунків. Приїхали ми сюди, подаруночки діткам зробили дітки з приватного коледжу Святого Франсуа з міста Лесневен на північному заході Франції. Вони продавали букетики нарцисів і на вилучені кошти, які в них отримали кошти, передали асоціації ІРОС Україна-Франція, яка опікується сиротами України. 500 євро – саме стільки передали французькі волонтери, аби придбати для української малечі подарунки на Різдво та Миколая. А це солодощі, фрукти та іграшки. Як діти розговорили? Вони були дуже здивовані, але це були якісь емоції, в них дуже були позитивні емоції. Вони відчули, що діти різних країн якось зв'язані між собою. Далі діти дуже хочуть, щоб ці маленькі мали якусь підтримку, мали якусь таку надію, і щоб в них було якось трошки веселіше життя, трошки тепліше життя. Вони дуже за них хвилюються. Це вже не вперше, коли волонтери навідуються до дитячого будинку. Ми допомогли зібрати подарунки разом з діаспорою нашою з Франції. Це вже перший такий захід проходить, тому що французька діаспора завжди слухає радіо «Львівська хвиля» і вони долучаються до всяких благодійних проєктів. Вікторія Хома, Віктор Семратович, НТА Новини. Змагання за корону. У Львові відбувся конкурс краси «Міс студентства». 7 красунь змагалися за титул найгарнішої студентки. Хто отримав перемогу, знає Мар'яна Оленська. За лаштунками сцени гамірно учасниці відточують рухи та виходи. Серед конкурсанток – студентка Франкового вишу Юлія. У конкурсі краси участь бере вперше. На такий крок, каже, підштовхнув хлопець, тому нині дещо хвилюється. Насправді це все сталося дуже спонтанно, я взагалі не знала про цей конкурс, мене зареєстрував хлопець і відповідно так і сталося. На перший кастинг я не попала так, як я не змогла, і потім якимось чудом організували ще один кастинг, мені передзвонили, я вже мала змогу прийти і так і сталося. Як то кажуть, будемо брати харизмою. Та якщо Юлія переживає через брак досвіду, то Інна навпаки впевнена у собі. За плечима у дівчини чимало подібних конкурсів, тому нині у повній бойовій готовності. Якщо чесно, то ми з дівчатами вже стали за ці репетиції настільки близькими, що в нас навіть відсутня конкуренція. Ми стараємося навпаки одна одну підтримувати і допомагати. Мені здається, що головне просто бути собою. Безпосередність – це найкраще, напевно.
Охочих спробувати свої сили на студентському конкурсі краси було чимало – понад 50 заявок. Усі дівчата проходили спеціальний відбір. Відтак журі конкурсу відібрало лише 7 найкращих. Ну, як на мене, конкурс краси створений для того, щоб в першу чергу звертати увагу на красу дівчини, яка буде виступати, і також на інтелектуальні здібності, адже це важливе поєднання краса і інтелект будь-якій людині взагалі. Програма досить насичена. Це дефіле і у купальниках, і у вечірніх сукнях, і навіть у діловому стилі. А ще танцювальні номери та інтелектуальні конкурси. В першу чергу це цікаво і, майбутнє, це буде найфеєричніша подія грудня, яку ми очікуємо, наша громадська організація «Молодіжний простір». Це наш перший дебютний захід і перший досвід в даному проєкті. Наша громадська організація, вона є молодою і ми дійсно хочемо заявити про себе. І ми хочемо сказати, що оцей наш захід студентського міста Львова – це такий перший потужний крок для того, щоб вибрати собі таке ім'я. Довго вагаючи, журі таки обрали найгіднішу красуню студентської спільноти Львова. Корону виборола студентка Франкового вишу Інна Близнюк. Мар'яна Оленська, Тарас Фалінський, НТА Новини. І це все на сьогодні. Більше новин на сайті NTA.ua. Залишайтеся з нами. Наостанок прогноз погоди та курси валют. Завтра у Львові синоптики прогнозують вдень 3 градуси нижче нуля. Вночі буде холодніше, позначка на термометрі опуститься до мінус 6. Буде хмарна з проясненнями погода. Американський долар зріс у ціні. За офіційним курсом Нацбанку коштує 26 гривень 30 копійок. Євро також здорожчав – 28 гривень. Польський злотий вартує 6,30. На готівковому ринку американський зелений продають за 26,48. Євро – 27 гривень і 85 копійок. Польський злотий – 6,28.